Дорожню техніку цього року можна було зустріти у різних частинах Красноармійська. Зараз працюють у селищі Динасового заводу, а також по вулиці Дніпропетровській, поблизу автостанції. Тут планують капітально відновити 1500 метрів асфальтного покриття. На сьогоднішній день у нас проводиться капітальний ремонт вулиці Дніпропетровська. Це часть виділених грошей 750 тисяч при подсчете всей улицы Днепропетровская 38 миллионов, если ее сделать сплошным покрытием. И облавтодор у нас работает ямочным текущим ремонтом на улице Раздольная. То есть они заключены договора с ними на Диносе. Это улица Раздольная, улица Примакова, улица Тюленина. Водночас Олена Юзупович говорить, попереду ще багато роботи. Сподівається, що до дощової та холодної погоди встигнуть зробити все заплановане. На сьогоднішній день у нас виконано капітальний ремонт станції «Нове», кольцо вулиці Шміта, капітальний ремонт вулиці Артема, повторяюсь, вулиця Дніпропетровська. У нас ще не закрита автостоянка по улице Шота с прилегающими территориями, то есть это будет капитальный ремонт еще почти до ЖД вокзала. Також у планах продовження капітальних ремонтних робіт по вулиці Шміта. У міськвиконкомі вирішили, що за можливістю ремонтуватимуть її великими ділянками. А асфальтну стружку, яка залишиться після фрезування, використовуватимуть для засипки великих ям. Дошли до улицы Таманова, и от улицы Таманова идти дальше сплошным покрытием, потому что там дорога находится, сами все ездят, все видят, в неудовлетворительном состоянии. Единственное, там будет пропускаться один кусочек, это от Динзавода, ну, чуть-чуть дальше, там, ну, метров 100, может быть, там дорога почему-то в идеальном состоянии. А на сьогоднішній сесії міської ради, яка, на жаль, не відбулася, депутати мали виділити додатково ще 1 мільйон гривень на проведення до ладу міських доріг. На цю суму заплановано продовжити ремонт вулиць Шевченка, Артема, Леніна та кількох інших.